Перемога лісорубів над київськими бандитами – важливий для ужгородців крок на шляху до півфіналу. Закарпатці закріпили за собою друге місце у групі Б чемпіонату України та відірвалися від найближчих переслідувачів аж на 6 очок. Початком матчу воно так сильно не відчувалось. Їхали грати, їхали дати бій, тому що відчули на домашньому матчі, що з ними можна грати, з ними можна тягатися, і настільки сильними вони є, як вони здаються. Розминка, розпасовка, прави з м'ячем. Ужгородським лісорубам не до відпочинку. Аби впевнено завершити груповий етап турніру, команда посилено тренується. Команда зараз тренується 2 рази в тиждень – це командні тренування, 3 рази в тиждень – це індивідуальні тренування в тренажерному залі. Також хлопці займаються бігом самостійно по вечорам, тобто тримають себе в фізичній формі. На командних тренуваннях ми відпрацьовуємо тактику гри, напрацьовуємо різні ігрові комбінації, ігрові моменти. До майбутніх ігор готують і новачків. Тільки цього року до команди прибуло 15 нових футболістів. Станіслав у команді більше півроку. Про вибір на користь американського футболу не шкодує. Я похудав на 10 кілограм з часу прибуття в команду, багато чого навчився, став скорше, думати став скорше. І дуже взагалі цікавий спорт, приходіть і радуйтесь тому, що ви граєте в лісорубах, якщо у вас це вийде. Все ж, попри успішні виступи у чемпіонаті України, команда лісоруби переживає важкі часи, бракує фінансової підтримки. Окрім того, власники ужгородських стадіонів не поспішають надавати поля для гри в американський футбол. Дуже тяжка ситуація. Кожен матч провести в Ужгороді – це для нас як справжня битва. Тому хотілося б звернутися до відповідальних осіб, посприяти нам у виділенні матчів, для того, щоб виділенні поля для проведення матчів. Через таке ставлення власників спортивних арен Ужгорода лісоруби вимушені грати у ЧОПі. Таким чином великий футбол обходить стороною ужгородських вболівальників.